Сьогодні я хочу зовсім трохи розповісти вам про найстрашнішу трагедію, яка трапилася нещодавно в масштабах всієї історії людства. Про те, чого не повинно було статись, і про що ми повинні пам'ятати, щоб це ніколи знову не повторилось. Я приїхав в Освенцим, де в роки Другої світової війни нацистською Німеччиною був збудований концентраційний табір Аушвіц. Це відео буде містити жорсткі приклади того, що тут відбувалось, але ми не можемо їх не показувати. Тим більше, це не передасть і тисячної долі того, що переживали тут такі самі звичайні люди, як і ми з вами. Концентраційний табір Аушвіц був створений у довоєнних казармах польської армії на околицях польського міста Освенцим. У 1939 році в результаті вторгнення нацистської Німеччини та програної оборонної війни Польщі західні території Польщі, включаючи Освенцим, були включені до Третього рейху. Місто Освенцим стало Аушвіц. І це також було назвою табору, який, як і інші нацистські концентраційні табори, був державною установою, якою керують СС і фінансувалася з німецького державного бюджету. З часом Аушвіц став найбільшим концентраційним табором, коли-небудь заснованим владою Третього рейху. Німеччина, згідно з їх ідеологією, прагнула знищувати расово неповноцінних та хворих людей, які знаходились на окупованих територіях. А це принаймні 3,3 мільйона євреїв, політв'язні, які були на територіях, які окупувала нацистська Німеччина. Для цього створювались концентраційні, трудові табори, а також табори смерті. Аушвіц був не єдиним концтабором, але тут було знищено більше 1 мільйона людей за декілька років. І тому саме це місце стало уособленням нелюдяності нацистів. Окрім нього існували і інші. Заксенгаузен – це перший концентраційний табір нацистів, працював з 36-го року. Тут було страчено більше 100 тисяч людей. Дахау – тут здебільшого проводили жорстокі медицинські експерименти над полоненими. Страчено більше 40 тисяч людей. Бухенвальд – знищено більше 65 тисяч людей. Це було джерелом робочої сили для нацистських виробництв. Белжець – це табір смерті, де було знищено більше 600 тисяч людей за дуже короткий термін. Облаштування великого концтабору в Освенцимі було доручено Генріху Гіммлеру в січні 1940 року. Пізніше в цьому році він вже особисто віддав наказ будівництва. Саме це місце було обрано через знаходження тут військового містечка польської армії і всього необхідного для його самостійного функціонування. Розгалуджена мережа залізничних доріг, бараки і навіть власна електростанція. Вже 14 червня 1940 року в табір прибули перші політв'язні з Польщі – 728 людей. Ці люди були членами польської інтелігенції, яких німецька влада вважала небезпечними через владу, яку вони мали серед співвітчизників. Зараз я знаходжусь в концтаборі Аушвіц-1. Це вже його територія. І тут ми бачимо зараз красива територія, ніби нічого не каже про ту історію, яка тут відбувалася. Хоча насправді, якщо ви бачили якісь матеріали, то розумієте, про що тут мова. Тут у нас вже є лінії під високою напругою, причому дві, вони обидві по 400 вольт, сумарно 800. Під ними є бетонна стіна на 80 см поглиблена, щоб ув'язнені не могли робити підкоп, хоча й робити було нічим. Тут ми можемо бачити найновіша будівля, вона 1944 року, найновіша на цій території. Вона була зроблена як склади, хоча насправді використовувалася як склад для речей, які знімали з людей, яких вбивали. І тут, на першому поверсі, за допомогою газу «Циклон Б» в газових камерах вона проходила очищення. Тобто саме тут не людей вбивали, саме тут робилось очищення речей, цінності якихось, які потім відправлялися до Берліну. Оці труби ви можете бачити, це місцева їдальня в таборі. І дуже цікаво, що після Дахау, бо це був перший концтабір після приходу Гітлера до влади, був певний регламент, по якому будувалися ці табори. На бумазі було прописано, що є їдальня, є умивальня, є багато чого, але не сказано було, що там повинні годувати. І тому їдальня якби є, але ми розуміємо, що використовувалась вона зовсім не по призначенню, принаймні
не для тих, хто там був ув'язнений. Отакі дерев'яні будівлі – це звичайні складські приміщення, але по факту це вже за периметром території. А оце, як бачите, якраз за забором вже, за воротами, цегляна споруда – це гаражі. І гаражі в основному для велосипедів, тому що пересувались тут есесівці не за допомогою вантажівок, не за допомогою автомобілів, тому що паливо було дорогим, його треба було реєструвати, а велосипед безкоштовний. От це гаражі для велосипедів. Також можна бачити вежі, на яких були есесівці, і одна ще отут. А біля веж, що от там, що тут, є бомбосховище. Якщо починалася бомбьошка, то вони могли сховатись. І зараз я зійшов на територію табора через ті відомі ворота, на яких є надпис «Праця звільняє». Насправді, цей табір звільняв тільки від життя. Аушвіц не був створений з самого початку як табір смерті. Тут були бараки, і створювався він на цій території, тому що ці бараки вже були тут створені. І вони були задовго до приходу Гітлера до влади. Але головна причина, чому саме тут була розбудована оця вся мережа таборів, бо це не єдиний тут табір, є Аушвіц-1, Аушвіц-2, Біркенау, є ще Аушвіц-3, який так і не почав функціонувати через бомбьошку. Це дуже розгалуджена мережа залізничних шляхів. Тобто навіть зараз звідси можна поїхати фактично по всій Європі. І саме через це сюди було зручно привозити склади з в'язнями і полоненими. Після того, як ув'язнені полонені, які сюди прибували, проходили через ті ворота, вони проходили обстеження, і по факту всі, хто сюди заходив, це вже були люди, яких відібрали для праці. Справа в тому, що в цьому концтаборі теж планувалося, що люди будуть гинути, вони будуть помирати. Але так як це концтабір, створений для праці, способи позбавити життя є різні. І тут в певний час найрозповсюдженішим був це голодна смерть, це дуже важкі умови праці, це недостаток їжі в принципі, тому що навіть на бумазі було прописано норма в 500 кілокалорій на людину. Звісно, есесівці не давали такої кількості їжі, за даними приблизно 200-300 кілокалорій утримували, і при цьому це не людські умови праці. При цьому жили люди спочатку на підлозі з сіном, потім з'явились ще і матраси, але при цьому ніяких койок не було, і звісно для того, щоб хоч якось зігріватись, бо навіть вікон подекуди не було, люди лягали один до одного, і через це, якщо з'являлися якісь хвороби, наприклад тиф, то все це дуже швидко розповсюджувалось. І смертність була просто величезних масштабів. Це справжній людський попіл, який тут знайшли після звільнення союзними військами табору, і все інше, воно просто було утилізовано, грубо кажучи. Весь попіл від людей, він сплавлявся по річці, і його, звісно, не залишалося. А оце те, що нашивалось на одязі. Трикутники, наприклад, зелений – це німецький полонений, червоний – це політв'язень. От, наприклад, італійський СУ – це радянський полонений, це роми, а є також подвійний трикутник. Найчастіше це теж полонений політичний, але якщо подвійно, то це євреї. Ну а також можна побачити, що були ще і гомосексуалісти, от для них рожевий трикутник. Вони не могли продовжити році, тому їх теж сюди направляли. Не дивлячись на те, що під час транспортування людей до концтабору їм казали підписувати свої валізи і речі, насправді люди їх потім ніколи не бачили. Це було тільки створення ілюзії, що вони їх отримають. А метою було повністю відняти все, що належить людині: фотографії, одяг і будь-які власні речі. Людину повністю позбавляли особистості і робили номером в таборі. З речей надавали тільки робу. Одяг в'язня – це рубаха, брюки, дерев'яні капці.
Для жінок плаття і теж дерев'яні капці. Одяг і взуття не підбирались по розміру. Це було великою проблемою, бо людині могли дати не тільки одяг не по розміру, але й 2 правих чи 2 лівих капці. Далі в'язні могли мінятись цим. Одяг регулярно не прався, через що з'являлись паразити та грибки. Але найстрашніше, цей одяг не захищав від морозів і дощу. Навіть в мінус 30-градусний мороз одяг не змінювали. Тут знайшли людину з України, і це ще на перших чергах так робилось, тому що спочатку робились 3 фотографії, потім вже була тільки одна. А з 43-го року вже не було і цього коду на одязі, було тільки татуювання на руці. А оце фотографії, тут вже жінки пішли. І тут ви можете бачити, це вже після звільнення музей робив. Тут можна побачити дати, скільки людина жила. От коли вона сюди потрапляла, і коли вона гинула. Як бачите, при середній тривалості життя в Аушвіці 3 місяці, тут є от випадки, наприклад, 8 днів, можемо подивитись, тут вже більше місяця. А є і ті, хто буквально декілька днів тут тримався. А тут, як бачите, діти, дитячі речі. І тут є теж з України хлопчик. Літера У означає, що він з України. І його подальша доля невідома. Тобто нема цієї позначки «died». Всього сюди було відправлено 230 тисяч дітей, а звільнили тільки 650. Оце якраз фотографія, коли дітей звільняли. І оце дитина, якій 13 років, щоб ви просто розуміли, що воно тут переносили. От в таких блоках жили полонені, і це жах. Насправді тут все жах. Але коли ти просто уявляєш, як це жити, ти розумієш, що у людей просто повинен відключитись мозок, щоб не сприймати це все. Наприклад, спочатку всі спали просто на соломі. Солома на підлозі. Спочатку не було навіть вбиралень, була просто земля. Потім в 41-му році, це вже задовго після відкриття концтабору, зробили буквально декілька санвузлів на 1200 людей. Саме стільки жило в таких бараках. В одному приміщенні жило від 700 до 1200 полонених. І у кожного, якщо зробити такий розрахунок, скільки було часу в день на вбиральню, а це і умивання, і туалет, це приблизно 10-15 секунд. Враховуючи, що не було туалетного паперу, вода текла краплями, не було можливості тримати себе в чистоті. Але якщо ти був брудний, то це страта. Ти повинен був бути чистим. І якщо у тебе одяг брудний, там ти в туалет десь ходив, то тебе просто страчують. Потім з'явились також матраци, але після робочого дня, коли ти приходив, ти ніколи не знав, на чий матрац ти ляжеш. Через це розповсюджувалися хвороби. І вже через деякий час з'явилися ліжка декількаповерхові з шириною 80 см. На такому ліжку спало від 2 до 4 людей. Звісно, вони не могли там спати, вони спали по черзі, і це був єдиний спосіб хоч якось висипатись, тому що потім тобі треба було працювати. Якщо ти не працюєш, то тебе страчують. На офіційних сайтах є велика кількість архівних фото і відеоматеріалів, знятих після звільнення Аушвіцу. Але матеріалів з відображенням існування людей в ньому мало. От так колишній польський в'язень Єжи Поджибовський в 1950 році змалював нічне життя в Аушвіці. Але були ще й так звані капи. Це ті, хто проявляв якусь жорстокість до інших полонених. Це бачили есесівці і могли тобі запропонувати бути так званим помічником. У них була окрема кімната, там окреме ліжко, у них була можливість користуватися вбиральною і навіть більше їсти, тому що вони розподіляли їжу і могли залишати собі. Так жили капа. Можете просто побачити різницю. До речі, фарбування на стінах оригінальне. І якщо для німецьких полонених, наприклад, в'язнів, це було навіть в задоволення, то для інших це був просто спосіб вижити.
Це 11-й корпус, саме його вважали і називали корпусом смерті. Насправді він спочатку був комендатура ще до війни, потім він став корпусом гестапо. Тут застосовувались тортури, проводились допити, утримувалися полонені і також тут проходили суди. Суди довжиною 1,5 хвилини. Декілька разів на місяць судді приїжджали з Катовіце. І суд дійсно був чисто формальним, проходив 1,5 хвилини. За весь час було тільки декілька випадків, коли підсудного відправляли назад в концтабір. Але найчастіше це озвучували сім'я, фамілія, за що звинувачений, і далі розстріл між 11-м і 10-м корпусом, там, де зараз є стіна смерті. Звісно, ці суди були чисто показовими, щоб створити ілюзію наявності прав у людини. Розстрілювали людей в потилицю з малокаліберної гвинтівки, щоб було менше шуму. За весь час тут було розстріляно до 20 тисяч людей. Колишній в'язень Владислав Сівек зробив декілька картин, які ілюструють те, як проходила страта в 11-му корпусі. Оце картина перед розстрілом. Вона зображує підготовку до страти. Також він змалював, як палач страчує в'язнів. А оце ілюстрація того, як в'язні вивозять тіла розстріляних з двору блоку 11. Ще одна дивна річ, що в кожному корпусі було своє фарбування стін. Оздоблення було різним. 28 корпусів, 28 різних розмальовок чи оформлень. Тут вона навіть оригінальна в 11-му корпусі зберіглася. Чому була різна? Тому що було між есесівцями навіть змагання, у кого був кращий корпус, де щось відбувалося. До речі, ви можете бачити, пічі тут є, але Вони під час війни не працювали. Справа в тому, що, як я сказав, це казарми, і вони функціонували ще до війни. Один із способів покарання – це виселиця. Вона була переносною, її ставили у дворі і таким чином страчували людей. Але страта була швидкою, безболісною, і це не підходило есесівцям, тому таких страт було дуже мало. от так виглядала роздягальня для жінок, тому що перед стратою, перед розстрілом треба було зняти одяг, щоб не зіпсувати його, тому що все продовжувало використовуватись на інших полонених. В підвалі 11-го корпусу були спеціальні кімнати для тортур чи для покарання порушників режиму табору. Один з видів покарання – стоячі камери. 4 людини через невеличку дверцятку знизу розміщувались в камері 90 на 90 сантиметрів. Тут люди стоячи могли провести ніч, день, 2 і більше. Також була камера, де люди гинули від нестачі кисню, а в інших від зневоднення та голоду. 17-й корпус, де розміщувалися українські люди з ОУН-УНПА. Їх з поляками разом не розміщали. У них навіть окрема лікарня тут була. Апельплац. Тут кожного дня проходила перевірка кількості людей. Зранку, влітку це 4:30, взимку в 5. Всі піднімалися, виходили сюди і їх рахували. А от в тій будці дерев'яній сидів есесівець, який визначав, скільки часу буде проходити ця перевірка. І найдовше проходила 19 годин по спеці, коли всі повинні стояти після всіх оцих умов, в яких вони перебувають, в праці, вони тут стоять. Як і чому страта розстрілом перетворилась на масове знищення за допомогою циклона Б? З часом розстріли і масові розстріли було потрібно замінити на більш продуктивний спосіб позбавлення життя великої кількості людей. В основному через те, що це не найшвидший і не найдешевший спосіб страти великої кількості людей. Тому треба було зробити цей процес максимально самостійним, без безпосередньої участі людини. Розроблялись різні варіанти – від підриву до газенвагенів. До речі, газенвагени чи спеціальні фургони
фургони, вихлопна система яких виводилась в кузов з людьми, з'явилась через випадковість, коли один з есесівців після вечірки ледве не угорів в гаражі. За допомогою газенвагенів було вбито біля 70 тисяч людей. Але найстрашніший спосіб масового позбавлення життя в'язнів – це газ циклон Б. І він теж з'явився не одразу за призначенням. Справа в тому, що він смертельний для будь-яких організмів, і за допомогою нього дезінфікували одяг в'язнів від переносчиків хвороб. В кінці літа 41-го року Рудольф Хьос поїхав у відрядження, а його заступник Карл Фрідш подумав, що можна вбивати людей як камах за допомогою газу. Тому вже 2 вересня він очистив з підвалу блоку всі ліжкомісця, а на наступний день в підвал зігнали 250 недієздатних поляків та 600 радянських полонених. Вікна засипали землею і в приміщення насипали порошок з циклон Б і зачинили двері. Не всі люди вмерли після першої спроби, але після збільшення кількості циклона Б експеримент був визнаний успішним. І щоб все пустити на поток, приміщення біля крематорію було переобладнано під газову камеру. Таким чином тут і вбивали, і спалювали людей. Щоб ви розуміли, 4 кілограми препарату вбивають 1000 людей. За 42-й рік в Аушвіц і Біркінау було поставлено 7,5 тонн препарату, а в 43-му – 12,2 тонни. Зараз ми в корпусі, який повністю збережений і відновлений в тому стані із тих матеріалів, в якому він був після звільнення. Це прямо максимально збережене місце. І зараз я знаходжусь в газовій камері. Але тут ще не вбивали людей, тут, в принципі, їх не вбивали. Тому що вбивство людей за допомогою циклон Б, ідея цього виникла саме через те, що за допомогою цього газу, цієї речовини, яка при взаємодії з киснем перетворюється і виділяє небезпечний газ, ним просто дезінфікували речі саме тут. Тобто оце приміщення було герметичним, тут є вентиляція, речі сюди заносилися і проводилась дезінфекція. А отак виглядає вентиляційна шахта. От такого кольору стіни в газових камерах і в тих, де страчували людей, тому що саме такий відтінок має взаємодія з киснем у циклона Б. І от тут вона зберіглась на стінах. І це зараз єдине місце в Аушвіці, де можна побачити цей відтінок, тому що коли газову камеру в Аушвіц-1 перероблювали під бункер, в Біркінау ми не зможемо їх подивитись, тому що вони знищені, їх фарбували в чорний колір, щоб не було видно саме цього відтінка блакитного і також слідів від крові. Саме оцей забор розділяв оці бараки, де утримувалися в'язні, полонені, від адміністративних будівель. Тобто він розділяє цей табір на 2 території. І, як я вже сказав, знаходиться під напругою сумарно 800 вольт. Комендатура, буквально 30 метрів від забора, і от там будинок чи вілла Рудольфа Гьосе, першого коменданта Аушвіца. Про нього навіть фільм зняли, про їх життя, де, в принципі, Аушвіц не показується, але весь фільм ви його чуєте. Це насправді дуже сюрреалістично, як жили люди, вирощували квіточки, при цьому чуючи і знаючи, що відбувається тут, буквально в декількох метрах від їх житла. При цьому будинок знаходився всього в 170 метрах від газової камери. Але його дружина вказує на те, що вона не знала про існування газової камери тут. А от тут, недалеко від свого будиночка, він був страчений 16 квітня 47-го року за рішенням польського суду. Незабаром після Другої світової війни американський розвідник, який жив у Німеччині, знайшов альбом з фотографіями, які створюють уявлення про те, як і чим жили офіцери СС, що там працювали. На знімках вони насолоджуються життям, співають, полюють і навіть прикрашають різдвяну ялинку. Це демонструє жахливий контраст із тим, що переживали ув'язнені, зокрема в останні місяці перед звільненням табору, коли газові камери працювали з максимальною ефективністю та потужністю. Альбом складається із 116 фотографій, зроблених з червня 1944 по січень 1945 року. Найбільш смертоносний період, який збігся з вбивством 400 тисяч угорських євреїв. Оце саме і є перше жахливе, найжахливіше місце на цій території.
Як бачите, труба – це якраз труба крематорію. Вона повністю відновлена. Все було вирішено таким чином, коли першу страту зробили в 11-му корпусі в підвалі, зрозуміли, що саме для страти газом це місце не підходить. Але циклон Б працює відмінно, якщо можна так сказати, в розумінні нацистів. І тому взяли склад, де для есесівців зберігалися овочі, і переробили його на газову камеру, де зверху були спеціальні віконця, через які закидалась оця речовина в гранулах, яка при взаємодії з киснем виділяла дуже небезпечний газ, і тіло людини вмирало просто зсередини, воно задихалось зсередини. В газову камеру заганялось до 700 людей за раз. Протягом 20 хвилин в дуже сильних муках вони гинули, задихались, і потім до 350 тіл на добу знищувалось за допомогою крематоріїв, які були спеціально створені для Аушвіцу. Модель навіть називається Аушвіц. Ці крематорії виготовляла компанія Топф і сини. І вони робили це для Аушвіц-1 і Аушвіц-2 Біркінау. Вони спеціально їх розробили таким чином, щоб вони були схожими на сміттєпереробні фабрики і могли працювати довгий час без зупинки. Тож працювали пічі постійно, за виключенням моментів, коли треба було проводити ремонти. Найчастіше ремонт був пов'язаний саме з руйнуванням димоходу. Крематорій в Аушвіці був закритий в липні 43-го року. В ньому на той час було знищено 36 тисяч людей. Натомість ж побудували Біркінау, Аушвіц-2, і от саме по цій колії через оцю арку завозили постійним потоком людей, яких майже одразу всіх направляли на страту. Це просто найжахливіше місце в світі, мені здається. І тут все з самого початку будувалось для масового знищення людей. Тут будувались спеціальні крематорії, газові камери, і, на жаль, використовувались вони за призначенням, аж майже до звільнення від фашистської Німеччини союзними військами. Аушвіц-2 Біркінау будувався з нуля. Спочатку його хотіли побудувати біля Аушвіц-1. Нагадаю, там вже були казарми військові, і тому там побудувати все було легше, але об'ємів не вистачало. Але масштаби згодом з'ясували, що повинні бути такими, що треба було набагато більше території. І тому оця територія, яка була болотами частково, вона використалась саме для цього дуже великого табору, який, до речі, повинен був бути ще більшим на 40%. Для того, щоб його побудувати, в Біркінау відселили людей і також відселили і знесли поселення ще з 8 селищ. І на їх місці побудували оцей табір смерті. От те, що ви бачите зараз, це насправді конюшні Вермахта. Вони будувались тут вже після початку будівництва Біркінау, тому що з самого початку будівництво було з цегли. Будували по 30-градусному морозу руками голими для того, щоб підвищувати смертність. Але потім зрозуміло, що взимку дуже складно будувати, майже неможливо. І було прийнято рішення будувати з дерева, з таких собі напівфабрикатів, от саме от такі конюшні. Вони розміщували свого часу до 50 конів, але людей сюди заганяли до 400-500. Наскільки жахливі були тут умови. Так бараки ці виглядають всередині. Можете бачити, тут навіть піч є і система опалення, бо і з однієї, з іншої сторони є піч. Але дозволялося топити тільки при температурі нижче 30 градусів. При цьому на барак виділялось до 10 кілограмів палива, чого, звісно, не вистачало. Вугілля ж можна було використати в крематоріях, можна було продати, і навіщо його витрачати на людей, які і так вони страчували потім. Із проблем, насправді тут все одна велика проблема, і це не людські умови існування. Звісно, це клопи, вші і так далі, але тут ще проблема була з крисами, які навіть
навіть не боялись людей, тому що люди для них фактично це була їжа, це був корм. Тому що особливо взимку, коли їсти нема чого, тут скрізь болото і картина, коли криси там з'їдають те, що можна з'їсти з людей, які там померли, десь трупи валяються. Ну, таке тут траплялось. Оце реальна фотографія, коли звільнили цей барак. Вам може стати цікаво, а де тут вбиральня? Її нема. Стояли просто ведра, і туди можна було все робити, воно переповнювалося, все розливалось, все по землі. І обирати ти місце для житла собі, звісно, не міг. Куди тебе припишуть при реєстрації, туди ти і заселяєшся. Ну і це бараки, які збереглися. Далі ви можете бачити просто димоходи від систем опалень, від печей тих, що не збереглися. І повинно їх було бути тут набагато більше. Єдиний момент, тут проживало близько 90 тисяч полонених, ув'язнених. Але в планах було розселити до 180 тисяч. Тобто територія дійсно повинна була бути більшою. А оце блок з вбиральні. Тут, як бачите, щось схоже на туалети, просто дірки такі, і також були умивальники. Але, нагадаю, сюди можна було потрапляти тільки 2 рази на день по графіку на дуже обмежений час. Все дуже близько, ніякого особистого, звісно, простору, але все це ще й переповнювалось потім. І щоб почистити, за оці кільця залізні піднімались плити, туди полонені спускались, заходили, ведрами все вичерпували, і потім в упряжках 5-річні діти все це вивозили. І це, щоб ви розуміли, ще гарна робота, тому що вона під дахом. Все, що під дахом робиться, це робота, яка ще дає вам шанси прожити. А чому діти? Тому що ті, хто пройшов відбір, хто придатний для роботи, вони працювали вже з 5 років. Будівництво Біркінау починалось саме от з таких дренажних каналів, тому що тут була болотяна місцевість, треба було осушити її. Ці колії тут будувались для того, щоб масово знищувати євреїв. Перша колія була біля Аушвіц-1, але пропускна спроможність у неї була дуже маленькою. До речі, доставляли людей просто в нелюдських умовах. Хтось називав ці вагони скотарником, але насправді в вагонах для худоби є вентиляція. Тут не було. І якщо казати про грецьких євреїв, наприклад, яких сюди везли приблизно 9 діб, в нелюдських умовах, без їжі, без повітря, вони навіть не могли дійти до страти, хоча вони і не знали, що їдуть прямо на страту. Багато хто, звісно ж, гинув ще по маршруту сюди. Це був просто конвеєр. Склади приїжджали, розвантажувались, розділялись жінки-діти, розділялись люди на тих, хто здатний працювати і кого одразу на страту, і приїжджали інші. Щоб ви розуміли масштаби, в яких тут страчувались люди, вбивались люди. За один день, 28 травня 44-го року, було знищено в газових камерах, саме тут в Біркінау, 20 тисяч людей. А оце серединна дорога до газової камери, до 4 і 5. Всього тут було 4 стаціонарних і 2 тимчасових газові камери. Якщо в Аушвіці досліди над полоненими медичні проводили в 10-му корпусі, то тут Йозеф Менгель проводив досліди над ромами. Оця труба, димохід, це якраз те, що зберіглося від його лабораторії. Він тут працював на території Біркінау. Оце 3-я газова камера і крематорій. Її знищили німці 20 січня 45-го року. Позаду мене круглі цегляні споруди переробки біопалива. Це те, що діти вивозили з бараків, везли сюди для того, щоб переробити. Також тут були системи очищення води. Поки йдемо до руїн 4-го крематорію і газової камери, пару думок. Знаєте, що я розумію? Що вони ж то знищували їх, знаючи, що це злочин і його треба було приховати. І це означає, що вони не робили просто роботу, і це як солдати, які просто по призову йдуть,
і працюють, грубо кажучи, виконують якийсь там свій борг. Ні, есесівці самі по собі йшли на роботу, а для того, щоб есесівець потрапив сюди, він другий раз свідомо приймав рішення, тобто він знав, куди він йде, що він буде робити. І саме той факт, що вони знищували все це перед тим, як ці місця звільнились, свідчить про те, що вони знали, що те, що вони роблять, це злочин проти людяності. Саме в цьому місці ті, хто приїжджав сюди, проходили реєстрацію, їх бридли, розподіляли, мили під душем з холодною гарячою водою. Дехто навіть цього не витримував, тому що серця не витримували. І після цього вони отримували форму і розселялись. От на цьому місці були бараки, які наповнювалися речами тих, хто страчувався в крематоріях, в газових камерах, але місця не вистачало, і тому ці речі, як ви бачите на фотографії, були навіть просто на оцих доріжках. І німці оце все знищили перед тим, як це звільнили місце, щоб не було цих свідчень. А це 4-та газова камера і крематорій. Її знищили самі в'язні 7 жовтня 44-го року. Цікаво, як вони змогли сюди вибухівку якусь принести. Але справа в тому, що неподалік від цього концтабору було виробництво зброї. І там в'язні працювали з порохом, жінки. І вони з підпіллям разом домовились, вони це носили потроху. І тут вибух стався, але невеликий, але пожежа таки зробила свою справу, і ця газова камера крематорій були знищені. Це рештки 5-ї газової камери крематорія. Вона була зірвана 26 січня 45-го року. Тобто всього за один день до звільнення. Газова камера при цьому не працювала вже деякий час, а крематорій працював до останнього дня. Тобто треба було нищити все, що могло свідчити про ті жахи, що тут відбувалися. Уявіть собі, навіть потужностей крематоріїв не вистачало, і трупи, тіла спалювались просто ще на вогнищі. Тобто клались тіла, дрова. І все це відбувалося тут, за 5-м крематорієм. Біркінау повинен був існувати до 52-го року, бо з розрахунків під Третім рейхом повинні були бути землі до Уралу. І навіщо такі табори створювалися? Щоб знищувати всіх незгодних і ворогів Гітлера. Був проведений розрахунок, що до 52-го року всі незгодні будуть знищені, бо ви уявіть, скільки мільйонів людей проживає на цих територіях, що з ними робити, а їх треба заселяти німцями. То порахували, що всіх тут і в інших концтаборах і таборах смерті можна буде знищити до 52-го року. І от Біркінау планувалось знести і зробити тут сільські угіддя. Залишки крематорії газової камери номер 2. Перша в Аушвіц-1 була, я показував вам. От сюди заходили узники в'язні, тут роздягалися, роздягальня була. І далі газова камера, і далі крематорій. Просто подивіться на розмір цієї роздягальні. І знаєте що? Люди ж йшли на страту в будь-яку з цих газових камер, не усвідомлюючи, що зараз буде відбуватись. Тут були скам'ячки, все цивільно було. Їм казали роздягатись і пам'ятати свій номер. Вони його проговорювали в голові, таким чином відволікалися. І навіть не знали, що буквально через мить з ними трапиться. А газова камера тут дуже велика. Газова камера 250 квадратних метрів. До 2000 людей зараз страчувалось. Двері зачинялись, люди всередині. Можливо, спочатку чекали душ, як їм казали. Але есесівець піднімався на дах, там лючки, він в протигазі, запускав туди циклон Б і закривав лючок. А далі йде крематорій, в якому спалювалось в день до 1400 людей. Цей надлишок тіл спалювали на кострах там біля берізок. До речі, Біркінау звідти назву свою отримав. Це березова роща. При великій температурі тіла спалювались повністю, не залишалось нічого. Але інколи, коли чоловіків багато і коли
температура не така висока, залишались кістки. І тому співробітники, вони в оцій будівлі спеціальним знаряддям, молотками в попіл перетворювали ці кістки і топили в оцьому озерці. Перед звільненням звідси всі ці залишки були винуті і відвезені до річки. І спускали їх в річку навіть не біля берега, а посередині. Тому що розуміли, знову ж таки, що треба приховувати. От середина цього кам'яного цегляного бараку, тут жінки жили. Просто подивіться на ці нари. Знизу, прямо на підлозі, це вже хтось жив. І жили побагато людей. Далі ще один рівень, ще один рівень. В такому бараці жили від 650 до 1100 людей. Умивальник, який так і не був підключений, як і пічі тут є, але вони не працювали. По факту нічого не обігрівали. – 27 січня 45-го року 60-та армія Першого українського фронту звільняє Аушвіц. І звільнили звідси 7,5 тисяч людей із 1 300 000. Після звільнення на людство чекало відкрити ті жахи, що нацистські війська тут влаштовували. Хоча німці намагались знищити докази масових знищень людей, в звільненому концтаборі було знайдено 7 тонн жіночого волосся. І це тільки те, що залишилось. Бо за час існування табору його було набагато більше, і воно використовувалось для пошиття шкарпеток для німецьких солдат. 40 кілограм окулярів – це 17,5 тисяч пар. Знову ж таки, це те, що залишилось, бо їх передавали в санітарний інститут СС, щоб німці не купували їх, а отримували безкоштовно. 1 250 000 одиниць одягу без власників, зубні протези і багато іншого. Вже в 47-му році був відкритий музей на базі Аушвіца, і в основному тут працювали саме ті в'язні полонені, які тут були до цього. Причому працювали на різних посадах, від керуючих до звичайних. Чому? Тому що, по-перше, хтось відчував відповідальність, щоб зберегти історію цього місця, щоб нащадки знали про це, і це ніколи не повторилось більше. По-друге, чисто психологічно багатьом з них було легше спілкуватись з тими, хто проходив те саме, було легше проявляти емоції, бо ці люди всі разом пройшли через весь цей жах. Ця історія, насправді, не повинна була повторитись. І саме для цього це місце існує, щоб люди могли прийти і побачити, і навіть не розуміючи, як таке могло трапитись, вони тримали це в голові. Я приїхав сюди вам показати найжахливішу сторінку Другої світової війни. Ту сторінку і ту частину історії людства, яка не повинна була більше ніколи трапитись. Але, на жаль, трапляється прямо зараз в нашій країні.